Вітаю, моє ім'я Олександр Качанов на ЮАСУМИ новини. За даними обласного департаменту цивільного захисту населення Сумської обласної державної адміністрації, станом на 6 ранку на дорогах області державного значення рух транспорту забезпечений. На прибиранні снігу працювало 57 одиниць техніки. Без світла залишались 4 населених пункти в Охтирському районі, 4 повністю і 1 частково у Білопільському. Понад 11 тисяч податкових вимог на загальну суму у більш як 77 мільйонів гривень розіслала фіскальна служба Сумщини колишнім підприємцям. Це борги приватних підприємців із сплати єдиного соціального внеску, які накопичили ті, хто кілька років тому закрив свій бізнес. Ось як розповідає свою історію сумчанин Віталій Пономаренко. У 2008-му я написав заяву про зупинення підприємницької діяльності. Відповідно, на той час не потрібно нічого було не сплачувати, не ЄСВ, нічого. Інспектор мені пояснила, що як потрібно буде відновити підприємницьку діяльність, тоді ви просто заново напишете свою заяву і будете займатися своєю справою. Ну, але так склалося в житті, що не займаюся підприємницькою діяльністю, був весь час наємним співробітником. Але ось буквально цьому місяці, 2018 року, прийшла мені з податкової повідомлення про сплату недоїмки у вигляді ЄСВ у розмірі 15 900 гривень, там округляємо. Донарахували платіж, починаючи з січня минулого року. Саме тоді набули чинності зміни до закону про збір та облік єдиного соціального внеску. Як так пояснила ЮАСУМИ начальниця управління податків і зборів із фізосіб Наталія Мірошнікова. З 1 січня 2017 року було внесено зміни до закону України про збір та облік єдиного внеску. Саме цим законом було передбачено, що з 1 січня 2017 року платниками єдиного внеску є всі приватні підприємці, незалежно від того, чи проводять вони господарську діяльність, чи не проводять господарську діяльність. За 2017 рік діючим законодавством було передбачено нарахування за результатами роботи року. Тому і поквартальне нарахування, воно вже внесено було зміни лише в 2018 році, коли відбулося нарахування. Автоматично були сформовані податкові вимоги і, відповідно, направлені платникам податків. Проти сумчанки, яка обрізала комунікації людині з інвалідністю, відкрили кримінальне провадження. Про це нам повідомив працівник сектору комунікацій Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко. Поліція зараз збирає матеріали. Якщо вина буде доведена цієї людини, то їй може загрожувати штраф до 50 неоподаткованих мінів доходів громадян. Або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 3 місяців. Це історія співмешкання у трикімнатній квартирі двох родин, які живуть у колишній комуналці. Над матеріалом працює мій колега Ігор Стрільцов. Детальніше він розкаже у наступних випусках новин. Сьогодні у Харкові команда Сумського педагогічного університету імені Макаренка зіграє матч чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти. Сумські педагоги зустрінуться на майданчику з чинними чемпіонами України – командою Харківського національного університету імені Каразіна. Гра розпочнеться о 14:00. Якщо сумчани стартують у чемпіонаті, то суперник зіграв один матч проти іншого представника Сум у турнірі – команди Сумського державного університету. На майданчику спорткомплексу «Сум-ДУ» харків'яни після першого тайму вели у рахунку 3-1. У другому забивали сумські політехніки, і у підсумку гра завершилась у нічию – 3-3. Уродженець Сум зіграє на молодіжному чемпіонаті світу з хокею. Збірна Швейцарії оголосила остаточний склад команди на цей турнір. І до нього увійшов уродженець міста Суми – захисник Давид Небарандан. Молодіжний чемпіонат світу відбудеться у Канаді. На груповому етапі Швейцарія зіграє проти господарів турніру – Росії, Чехії та Данії. На цей час це всі новини. Зустрінемось на ЮАСУМИ.